Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вітаю всіх! На 9-му каналі «Час прогнозу погоди» осінній синоптикет стоїть на варті вашого здоров'я та стилю. Британці кажуть, нема поганої погоди, є невдалий одяг. Цілком згоден. Мерзнути у шортах чи пітніти у шубі сьогодні не найкращий варіант. Демі-сезон у перекладі з французької – напівпора року. Ні те, ні се, ні зима, ні літо. Ну ясна річ – осінь. Ультрафіолетовий індекс на території вашої області 23 вересня буде помірний – 5. Геомагнітні збурення слабкі, але відчутні. Вересень не погоджується бути напівсезоном, тож вирішив трохи присмажити. Максимальна температура у середу – плюс 26 градусів. Вранці та ввечері – 15-16 вище нуля. Період високого атмосферного тиску закінчується в другій половині 23 вересня. День сонячний, сухий, майже безвітряний. У Нікополі та Марганці тиск нормалізується вже зранку, а день в цілому, як і у Дніпрі. Ясний, сонячний, сухий і теплий. Плюс 25 градусів у день, а вранці та ввечері 15-16 вище нуля. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. І до вас повертається літо. О півдні плюс 22, о 15-й 26 вище нуля. Не встигнеш оком кліпнути, як і до 30 підскочить. Після обіду на заміну високому тиску прийде нормальний. І багато хто зітхне з полегшенням. Вітер східний, але пориви до 6 метрів за секунду. Це, як то кажуть, ні про що. Жовті води і Кривий Ріг рівняються на Дніпро. І у вас прекрасна середа. Звісно, якщо вам до смаку день ясний, сонячний, без опадів і вітру. Температура повітря 25 градусів вище нуля – це в день, а вранці та ввечері – плюс 13-15. Але о 9 ранку та о 9 вечора. До кінця року залишається 99 днів. У народному календарі про 23 вересня написано багато, бо це і осіннє рівнодення, і День Петра і Павла. А ще я знайшов цікаву інформацію про те, чому 23 вересня – День шашок. Причиною мимоволі став 37-й президент США Річард Ніксон. Тоді в Америці, як і в нас зараз, тривали передвиборчі перегони. Ішов 1952 рік. Ніксона запідозрили в корупції, і він виступив з дуже палкою промовою, яку потім назвали «промовою про шашки». Хоча йшлося в ній зовсім не про інтелектуальну гру, а про кокер спаніеля, якого доньки кандидата назвали «чекерс» – «шашки». І це був єдиний подарунок, який родина Ніксонів собі залишила. Буде нагода почитати про це. Повчальна історія. А мені час прощатися. Бувайте здорові! Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!